Ковід не відступає. У Волинській області зросла кількість хворих на коронавірус. За останній тиждень зареєстрували 119 нових випадків. В той час, як тижнем раніше, хворих було трохи більше півсотні. Більше того, одна людина в Ковальському районі померла через вірус. Тож медики закликають волинян не забувати про щеплення. Хто вже вакцинувався двічі, варто отримати й бустерну дозу.